Начальник управління освіти Сергій Мартинюк через суд намагається повернутися на посаду, яку обіймав до звільнення. Судового рішення ще немає, засідання призначене на кінець червня, але кабінет головного освітянина Чернівців уже чепурять до повернення екс-чиновника. Про те, що Сергій Мартинюк знову стане головним освітянином Чернівців, давно говорять у кулуарах ратуші. І нині з самого ранку кабінет посадовця почали чепурити. Пані Тетяна роки секретарює в управлінні. Каже, про повернення Сергія Васильовича не чула. Є інформація про те, що Сергій Мартинюк повертається на роботу. Не знаю, не чула, чесно кажучи. Особисто ви бачили, мили кабінет, не мили. Це роблять зазвичай там умовно, щопонеділка. Я не знаю, коли у нас взагалі. Розпорядження міського голови про призначення Мартинюка на посаду ще немає. Ідуть судові процеси по деяких працівниках, це і головний архітектор, і начальник управління освіти. З ними спілкувався, в принципі, міська рада, я як міський голова, можу прийняти рішення про скасування тих розпоряджень, да, про їх звільнення. Прийшли до думки, що ми це робити не будемо. Люди мають право на в судовому захисті очистити своє чесне ім'я. Чергове судове засідання призначене на 26 червня. Нагадаємо, екс-чиновник, який після дострокового припинення повноважень Каспрука 90 днів провів в оплачувальній відпустці, якого активісти підловили за розпиттям алкогольних напоїв в одному з ресторанів Чернівців зі своїми підлеглими у робочий час, через суд намагається повернутись у своє крісло. Антоніна Філь, Андрій Доротюк, Чернівець. Промінь.